На даний момент триває підготовка до установки вузла переключення. Демонтовано дві труби на старій лінії водогону. Зараз тривають земляні роботи. Після того плануємо встановити вузол переключення. До 24 години планується робота закінчити. Відновлення водопостачання Хмельницького відбудеться одразу по завершенню ремонтних робіт, каже начальник водопровідного господарства міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Олександр Сердюк. Незважаючи на те, що середина грудня, то питання сприяють до виконання таких робіт. Покався йде по плану, проблем ніяких немає, і я думаю, що ми повинні вкластися в ті терміни, які заплановані. А роботи виконує підрядна організація, каже прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Бериківський. Працюють близько трьох десятків працівників нашого підприємства, а також із підрядної організації. Сергій Бориківський додає, встановлення вузла переключення дозволить комунальному підприємству покращити водопостачання обласного центру. Це для того, аби водогін Чернігівський працював у двотрубному режимі. Тобто, якщо в разі на одній із гілок водопроводу станеться якась аварія, ми зможемо оперативно переключити місця на нову лінію, аби хмельничани не відчували дискомфорту. Подальші роботи відбудуться вже в наступному році. Потрібно добудувати ще 14 кілометрів водогону, розповідає директор комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Віталій Кавун. Вже, скажімо, освоєно 160 мільйонів гривень взагалі на дане будівництво. Із них 130 мільйонів – це кошти державного бюджету, 30 мільйонів – це кошти місцевого бюджету. Необхідно ще побудувати нам порядка 14 кілометрів водогону, і для цього необхідно десь в цінах, скажімо, 2019 року десь 250 мільйонів гривень. За його словами, це дозволить зменшити аварійність водогону. Ми ще вводимо в експлуатацію 5 кілометрів водогону. Це, скажімо, на відсотків 20 ще знизить аварійність на існуючому водогоні і на 20%, скажімо, покращить якість водопостачання. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельниччина.